Доброго ранку, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Степана Пушика «Новинкар». Ще в літа далекі сиві, про які лищив школяр, жив поміж людей кмітливий, мудрий хлопчик новинкар. Він колись шукав травицю, у якої сік медок, а натрапив на пшеницю, виріс дикий колосок, скуштував смачну зернину. Що ж із неї проросло? Народився в ту хвилину, в ньому перший хлібороб. Вітерець весняний віяв, біг з лугу в темний ліс. Новинкар пшеницю сіяв, щось наспівував підніс. З часом нивка невеличка розросталася, бо ж бач, всім сподобалась пшеничка, пресмачний пшеничний харч. Ліс валили, поле чорне засівали, брали сер. Новинкар придумав жорна, зерна каменем розтер. Потім смачно пахло тісто. Як робив це, хлопче, ти? Показав, так можна ж їсти, а якби іще спекти? Смачно, запах носить вітер, вже не б'ють пшеничку труть. Народився хліб на світі, та й почав безсмертну путь. Лиш від жора мліли руки, новинкар задумався, як? Хай на вітер камінь крутить, так він видумав вітряк. Жорна так вітри крутили, що вітряк молоть почав, а забракло вітру сили, млин молоти перестав. Люди думали тривожно, що ж робить? І тоді новинкар сказав, що можна млин зробити на воді. Зазнавав і щастя, і суму. Та мудрішав хлопчик ріс, вже електрику придумав, щоб світило людям скрізь. Відкриває хлопець тайни і дарує залюбки. Кораблі, нові комбайни, тепловози, літаки. Новинкар міста будує, добуває нафту, газ. Новинкар людей лікує, новинкар навчає нас. Завжди новинкар між нами, він працює і співа. Будьмо й ми новинкарями, та й лише не на словах. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою, до побачення.